Знамените на всю Україну донецьке дербі між Шахтарем та Металургом – це вже не цікаво. Там хоч є металургійна перемога в кубку, лідерство наразі серед надпринципових протистоянь країни впевнено захоплює інша битва – маріупольського Ілічівця проти того ж Шахтаря. Від самісінького початку чемпіонатів України у маріупольців жодної перемоги, не кажучи вже про нічиї. Їх, до речі, було аж цілих дві. Остання, між іншим, довгих 5 років тому. Чим не мотивація для господарів? Чи не це могло бути темою для розмов тиждень тому між босами клубів? І нехай не вводить вас в оману клубна куртка Шахтаря на власнику Ілічівця Володимиру Бойку. У його клуба з дітищем Рената Ахметова, як відомо, дуже, ну дуже багато спільного. Ну от хоч взяти цілий список гравців. Ті грають наразі за маріупольців, але на правах оренди, а права належать, ну звісно, Шахтареві. Почати називати, так сюжету не вистачить. А порахувати, так майже повноцінна заявка на гру набереться. 2 голкіпера, 4 захисника, 9 хавбеків і 2 нападника, 17 виконавців. Ось у кого очі вочевидь горять. Ось хто спить і бачить щонайменшу нагоду довести свою профпридатність клубу, який не повірив у них свого часу. Та що там розповідати? Достатньо лише послухати одного з останніх таких новачків Ілічівця. Так що нормально, я буду грати тут, я все зроблю для команди і все. Ну, тому що я повернуся в Шахтер. І тренерський штаб перед такою битвою цей момент як ніколи відчуває. От ВО головного Ілічівця Ігор Леонов і кинув у бій зі старту одразу 9 з тих 17 орендованих Шахтарем. А міг би й більше, але Фомін, Кожанов і Віценець як назло заробили такі прикрі дискваліфікації, а Таргамадзе так взагалі травмувався. А може це їх якраз і не вистачало вже на 6-й хвилині, коли пів команди господарів зупинилися у власному штрафному майданчику і дивилися, як Хюбсман добивав і добивав, аж поки не запхав м'яча у ворота. І добре, що забили так швидко, мабуть, подумали у Шахтарі, коли бачили, як не забивав у порожні ворота Адріано. Спершу з 1.5 метра у першому таймі, потім з 3 у другому. Як бити, наче у порожні ворота, хай зі штрафного показав співвітчизнику Віліан і, здавалося, вбив інтригу. Але не згасло бажання орендованих в Ілічівці себе проявити. Костянтин Ярошенко і в прямому значенні ногою, і в переносному закрутив інтригу матчу на 68-й хвилині. От тільки облога та фінальний штурм воріт П'ятова так і не вдалися. Не вистачило господарям сил, вочевидь, проти такого сильного та іменитого суперника. 2-1 за Шахтарем. 8 матчів поспіль гірники б'ють свого принципового суперника. Чим не новий виклик і стимул для орендованих і не дуже виконавців Ілічівця. От потренуються вони до наступної очної зустрічі, наберуться спортивної злості і обов'язково переможуть. Чи бодай відберуть очки? Ми ж бо знаємо, може і не всім, а тим 17-ти. Так точно у цих матчах є що і кому доводити.